Вітаю глядачів телеканалу «ЮА Тернопіль». В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Два нових випадки коронавірусу підозрюють медики на Тернопільщині. Про це повідомила виконувачка обов'язків директора обласного лабораторного центру Оксана Чайчук. За її словами, загалом на сьогодні в області зареєстрували 18 підозр на коронавірусну інфекцію. В 11 осіб коронавірус не підтвердили. У 4 осіб був грип А, у 5 – грип Б, в однієї – риновірус. Це гостра респіраторна вірусна інфекція. Ще в однієї людини коронавірус виключили клінічно, розповіла Оксана Чайчук. Аналізи 7 людей, за її словами, досі досліджують. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 17 годину на коронавірус захворіли 222 643 людини в понад 150 країнах світу. Від інфекції померли 9115 осіб, видужили 84 506 осіб. Найбільше хворих у країнах Європи зараз є в Італії – 35 713 людей. Там видужили 4025 осіб, померли 2978. В Україні зафіксували два нові випадки інфікування коронавірусом. Про це повідомив заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко. Один випадок у Києві та один у Житомирі. Пацієнтів ізолювали. Загалом в Україні зафіксували 18 випадків інфікування коронавірусом COVID-19. Два з них летальні, каже Віктор Ляшко. Президент Володимир Зеленський сьогодні підписав указ про призначення на посаду голови Тернопільської облдержадміністрації Володимира Труша. Про це Суспільному повідомила речниця президента Юлія Мендель. Володимирові Трушу 39 років, народився на Івано-Франківщині, має вищу освіту. У 2002 році закінчив Національний університет «Львівська політехніка» за спеціальностями фінанси та філологія. У 2019-му закінчив Дубинську філію відкритого міжнародного університету розвитку людини «Україна». З 2002 по 2008 роки працював у податковій міліції Івано-Франківської області, у 2016-2019 роках займався підприємницькою діяльністю. З листопада 2019 року був головою Рогатинської районної держадміністрації Івано-Франківської області. У Володимира Труша є дружина та донька. До призначення Володимира Труша головою Тернопільської облдержадміністрації був Ігор Сополь. Його призначили на посаду 31 жовтня 2019 року. Нагадаю, 22 лютого Ігор Сополь подав у відставку за власним бажанням. Його заяву Володимир Зеленський прийняв. Про це нам тоді повідомила речниця президента Юлія Мендель. За її словами, причина відставки – ситуація, яка виникла на Тернопільщині через евакуацію людей з Китаю. Нагадаю, з 18 до 20 лютого в Миколинецькій громаді протестували місцеві жителі. Вони виступали проти поселення 45 громадян України та 27 іноземців, евакуйованих із Китаю в санаторії Медобори в селі Конопківка Теребовлянського району. Тоді їхнє звернення підтримали депутати Тернопільської обласної ради. Вчора президент Володимир Зеленський звільнив з посади Ігоря Сополя згідно з поданою ним заявою. Зупинка громадського транспорту, перехрестя доріг та автошляхи в Тернополі один раз в день дезінфікують неохлором. Про це новинам повідомив начальник управління житлово-комунального господарства міста Олег Соколовський. За його словами, проводитимуть таку дезінфекцію дві організації – «Авакспроф» та «Міськшляхрембуд». Спочатку ми поливаємо простою водою, за ним йде машина, яка спеціально заповнена сумішю, це суміш солі і неохлору. Фактично це йде повне знезараження території. Правда, вулиці ми проходимо більш швидше, тому що тут не треба особливо концентрованого такої роботи. А особливо багато ми робимо на перехрестях, тому що тут скупчується багато людей, багато транспорту, тому звернули увагу, що машина приїхала декілька разів. Не один раз, а декілька разів, щоб був ефект максимальний. І так по кожному перехресті, по кожній вулиці щодня. Зараз багато пилюки. Коронавірус має властивість бути де завгодно. Пилюка піднімається, і ви можете просто бути заражені від цих речей, які ніколи не сподіваєтесь. Тому треба це все злити, так, не заразити. Воно не шкодить, це біологічні речі. Концентрація зроблена згідно вимог. Значить, це все контролюється, тому шкоди людині воно не приносить. Один ковпачок на 10 літрів. Там написано прямо на цьому. Тому ми робимо так, як написано інструкції. Тобто ні більше, ні менше. На даний час ми закупили, але їх хватить на якийсь певний період. Тому зараз з Харкова нам йде одна тонна цієї речовини і її достатньо буде. Скільки це буде коштувати? Ну, зараз ми не підрахували, тому що це комісія підраховує. Моє завдання тільки виконувати.
Олег Соколовський каже, такі заходи запровадили для уникнення поширення коронавірусу у місті. Їх проводитимуть до закінчення карантину. У Тернополі поліцейські перевіряли, скільки пасажирів їздять у громадському транспорті, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, стежити, щоб в маршрутках та тролейбусах було не більше 10 пасажирів, мають водії. Наша знімальна група побувала на зупинках по вулиці Шептицького та Живова та запитала водіїв, чи дотримуються вони вимог карантину. На зупинку на вулиці Шептицького приїхав 8-й тролейбус. Кондуктор Сергій Савчук каже, пасажирів рахує на кожній зупинці. Обов'язково 10 пасажирів, не більше. Завчасно попереджаю, хто виходить, хто заходить. А це зупинка «Центральний міський ринок». Тернополянка Анна Макар каже, на автобус, якому менше 10 пасажирів, чекає близько 5 хвилин. Розповіла, чи дотримується вимог карантину. Маски ще немає, бо заходила в аптеку, не купила, бо не було. Але куплю. І буду старатися дотриматися, звичайно, так. Водій, який їздить за 22-м маршрутом, Всеволод Мореняк каже, більше 10 пасажирів автобус не впускає. Я рахую, що життя головніше, чим гроші. Розумієте, якщо треба, то треба. І треба зробити так, щоб цей вірус пропав. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. За перевезення більш ніж 10 осіб в громадському транспорті під час карантину патрульні можуть оштрафувати на суму від 17 до 30 тисяч гривень, каже речниця патрульної поліції області Катерина Басалига. За її словами, зараз водіїв не штрафують, а розповідають про обмежувальні заходи. Нагадаю, рішення ввести карантин, щоб запобігти поширенню коронавірусу в Україні, Кабмін прийняв 11 березня. 12 березня воно вступило в дію. Такі ж рішення прийняли на засіданнях Тернопільського обласного та міського штабів з протидії коронавірусу. Відтак, карантин діятиме до 3 квітня. Це вся інформація на цю годину. Більше про події дня та ситуацію з коронавірусом дивіться о 19-й годині.